2 квітня – це початок приписної кампанії. Городяни повинні обрати собі лікаря та підписати з ним декларацію. Фактично, це старт медреформи, яка починається із первинної медицини – терапевтів, педіатрів і сімейних лікарів. Їх можна обрати за бажанням та за власною довірою, незалежно від прописки або проживання. Так, один сімейний лікар і терапевт можуть обслуговувати майже 4 тисячі мешканців, тобто майже по 2 тисячі на кожного. У педіатра може бути максимум 900 маленьких пацієнтів. Для укладання угоди потрібно взяти з собою паспорт, код і свідоцтво про народження дитини. У медустанові ваші дані внесуть до системи електронної охорони здоров'я. Не буде ніяких бланків, форм, печаток і черг. Все центры первичной помощи готовы к началу кампании. Электронная очередь есть, подсоединены к системе электронного здоровья в Министерстве здравоохранения, имеют компьютеры, оргтехнику для того, чтобы подписывать, сканировать документы и заполнять декларации. Все готовы. Декларации безстрокові, перекладати їх пізніше необхідності немає. Якщо змінилося місце проживання або є бажання обрати іншого лікаря, договір просто розривається автоматично. Йти у медичний заклад знову не обов'язково. Письмово домовитися можна і з приватними лікарями. Наразі в електронну базу державних первинно-санітарних центрів вносять дані пацієнтів та історії їхніх хвороб. Усе поступово. По мере того, как будут вводиться пациенты в электронную систему, как будет работать амбулаторная карточка в электронном виде, заполняться эти карточки должны медиками, тогда уже будут, соответственно, извлекаться бумажные варианты и только электронные носители.